6 карет швидкої допомоги, до півсмерті побиті активісти, 2 госпіталізованих. Так вчора закінчився рейд у закладі «Національна лотерея» на проспекті Пушкіна. Андрій – один з активістів, який постраждав в результаті нападу невідомих. З попереднім діагнозом – черепно-мозкова травма – він був шпиталізован з місця подій. Проте, каже, численні забої та струс мозку вартує того, аби зупинити незаконну діяльність у місті. Ребят людей. Люди виносяться із дому, приходять, жалуються неоднократно, просять, щоб допомогли жони, особливо мужей, щоб прийняли якісь міри, тому що виносяться із дому. Воно того стоїло, звісно. Звісно, дуже погано, що наноситься вред здоров'ю. Але якщо б вони діяли в рамках закону, то нічого б цього не було. У Дніпрі активісти вже не перший раз проводять перевірку усіх закладів з незаконними ігровими автоматами міста. Цього разу на черговій локації з'ясували – ліцензії були прострочені ще у 2016 році. Далі викликали поліцію. Дійства проводились так. Заходить ігрок, ставить гроші на ігровий автомат. Це все під відеофіксацію, під відеонаблюдення. Також фіксується факт ігри, факт передачі грошей в касу. Після цього викликається патрульна поліція. Після цього патрульна поліція викликає слідчо-оперативну групу, пишеться відповідне заявлення, або ж на ізяття комп'ютерних симуляторів, або ж на закриття незаконного ігрового залу. Коли приїхала патрульна поліція, ребята составили заявлення, написали все і остались чекати слідчо-оперативну групу, СОК, так називаємо. Тим часом до залу з автоматами вірвалося 15 невідомих людей у балаклавах. Вони почали бити активістів ногами та стільцями. Перед тим, як піти, невідомі закинули в зал 2 шумові гранати та втекли. Пошук підозрюваних ускладнюється тим, що невідомі були у масках, повідомляє поліція. Поліція проводить невідкладні оперативно-розшукові заходи, які спрямовані на те, аби встановити та затримати осіб, які причетні якраз до скоєння даного кримінального правопорушення. Слідчі дії тривають. На зустрічі з журналістами дніпровські активісти звернулися до Офісу президента України та особисто до Володимира Зеленського з приводу беззаконного свавілля, пов'язаного із залами ігрових автоматів. Також вони закликають усіх небайдужих городян об'єднатися проти злочинних угрупувань, які покривають незаконний ігровий бізнес. Мы обращаемся к президенту Зеленскому, мы обращаемся в офис президента. Пожалуйста, остановите этот террор, остановите эти убийства громадских активистов. Все мы, громадские деячи. Здесь нету проплаченных активистов, не проплаченных. Не надо вот эти вот говорить. Вы можете посмотреть все. Посмотреть на людей и посмотреть им всем в глаза. Сьогодні поліція вже затримала 24-річного чоловіка, одного із тих, які вчинили напад на активістів у гральному закладі Дніпра. Також поліціянти знайшли 2 автомобілі, на яких нападники втекли з місця злочину. За словами поліції, правопорушникам загрожує покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Юлія Черкаська, Дмитро Петрук, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».